Привіт, моє осиротіле місто. Без тебе я також осиротілий. Моя Проскурівська мене брутальним і ніжним пам'ятає до пестями. Цю поему про рідне місто хмельничанин Олександр Шенькарук написав на Донеччині. Вона увійшла до дебютної збірки військовослужбовця «Птах і аритмія ночі». Її сьогодні презентували у Хмельницькій центральній публічній бібліотеці. Писав Олександр Шенькарук ще у шкільні роки, а найактивніше почав створювати поезію на лінії фронту. Птах – це символ свободи, а так як артилеристи вночі дуже часто виходять, то і було пов'язано з тим, що і аритмія ночі, то таке серцебиття, яке відбувається на передовій. В таких неймовірних умовах, здавалось би, коли не до поезії і їй там взагалі немає місця, а він відволікався від війни, від тих проблем, які вони там переживають, від усього, саме за допомогою поетичної творчості, за що я дякую Всевишньому, тому що для мене це теж дуже великий такий позитив, який він несе в світ своїм словом. Олександр Шенькарук вступив до лав ЗСУ влітку 2022 року, хоч до військкомату прийшов ще 24 лютого. Батьки Олександра Шенькарука говорять, він з дитинства мав проукраїнську позицію. У нас тато історик за фахом, у нас дуже багато історичної цікавої літератури. Він дуже багато читав, надзвичайно гарно знає історію України, вболіває за кожну сторіночку прожиту. «Птах і аритмія ночі» має три частини. Перша присвячена військовій тематиці, друга – це інтимна лірика. І завершує збірку філософська поезія. Ось і центр Європи. Тут вирва народного болю. У безлюдних світах, в бліндажах, на блакитній планеті. Закадомне слово тризуба. Святе слово воля. Її потрібно читати, потрібно вивчати, тому що тут дуже глибокі думки. І дуже позитивно те, що тут прослідковуються плани на майбутнє. Нині примірники книги зберігаються у бібліотеках міста, а до друку готують другу поетичну збірку Олександра Шенькарука. Ірина Муляр, Данило Біга, новини міста.